Дох в німецькій мові, в німецькому мовленні звучить теж дуже кумедно, коли ми це так зі сторони чуємо. Наприклад, Fahren Sie nicht mit? Doch, ich fahre mit. Essen Sie keine Schokolade? Doch, ich esse Schokolade. Цей дох має два, в принципі, значення. Перше його значення іде як так, на заперечне запитання. І друге його значення, воно перекладається як наші українські буквочка ж або ж в реченні. Як це звучить? Наприклад, я ж усе зробила, я іду ж. Ну, таке воно майже нічого не означає в нашій мові, таке підсилює. Це модальні частки в морфології називаються. Добре, розберемося зараз, власне, з тим дох, типу як так на заперечне запитання. Як же ж його зрозуміти до кінця? Essen Sie keinen Fleisch? Не їсте ви ніякого м'яса? І для того, щоб тоді сказати так, типу, я ж їм те м'ясо, то німці використовують оцей doch. Doch, ich esse Fleisch. Arbeiten Sie heute nicht? Ви що, сьогодні не працюєте? Doch, ich arbeite. Trinken Sie keinen Wein? Не п'єте ніякого вина? Doch, ich trinke Rotwein. П'ю червоне вино. Tanzen Sie nicht gerne? Не з задоволенням танцюєте? Doch, ich tanze gerne. І doch як ж або же у реченні. Ось в таких варіантах подивіться. Ich gehe doch. Я іду ж. Du sollst doch zu Hause bleiben. Тобі ж треба дома залишитись. Тобі ж треба дома залишитись. Wir werden doch dort übernachten. Ми ж будемо там ночувати. Ich hab doch alles gemacht. Я ж усе зробив. Ну, ось такий вредний дох. Тому, якщо ви його почуєте, вашим завданням з'ясувати, де воно стоїть, якщо на початку речення, значить, це так на заперечне запитання. Якщо десь всерединці, то це просто наша буквочка ж або її варіант ж. Дякую.